І зараз ми раді вітати в нашому ефірі Колю Сергіо, очільника культурних сил, поета, музиканта та військовослужбовця. Ми вас вітаємо. Бажаю здоров'я. Дуже приємно. Навзаєм. Раді вас бачити. Скажіть, на вашу думку, оскільки ви культурний фронт безпосередньо відстоюєте, так, навіть в формі, а за цей рік як змінилося те, що ми бачимо на культурному просторі країни, і голос України, він голосно про себе заявив, але чи нема того побоювань у вас, що він може бути вже не таким гучним за рік? Слухайте, ну, по-перше, я можу сказати, і в першу чергу буду говорити за культуру, я можу сказати, що культура самоврядувалася, культура почала приймати самостійні рішення, не дочекуючись нікого ззовні, чи зверху, чи знизу. Просто пункт прийняття рішень з'явився всередині самої культури. Вона почала різними засобами допомагати країні у ці часи. Хтось знаходиться там на лінії фронту поруч з нами, хтось працює в містах, в деокупованих містах, в містах, вільних містах України, в які ворог фізично не приходив. Але все одно війна торкнулася, і тому культура була необхідна для того, щоб це пережити і продовжувати знаходити сили у цій боротьбі. Хтось поїхав за кордон працювати там, доносити українську культуру всьому світу, збирати гроші на Збройні Сили України, на різні гуманітарні місії. Тому культура зайняла. Я перепрошую, але ми ж розуміємо, що зараз, ну, культурний простір світу, він настільки насичений, і відбувається велика боротьба за першість, за те, щоб бути в тренді. Україна в тренді. Ми бачимо, і ви наголосили на цьому, що так, от самоорганізація, вона створила цей ефект. Але далі... Все одно, основа культури є творчість, основа творчості є правда. В тому, що відбувається в Україні, в тій творчості, яка народжується в Україні, дуже багато правди, бо вона є відгуком на ті події, які тут з'являються. І тому, звісно, в конкурентній сітці, в конкурентній мережі будуть в першу чергу звертати увагу на те, що є найбільш правдивим. Бо правдива творчість, чому вона привертає увагу? Бо вона допомагає пройти свої особисті зміни, знайти свої особисті сенси. Тому ті сенси, які зараз українська творчість, українська культура надає світу, це необхідні сенси для всього світу. Колі, якщо все-таки говорити не про світ, а про саму Україну, в якій ви працюєте, про вас говорять як ЗСУшник з гітарою, ЗСУшник з піснею, ви ледь не першим приїжджаєте також на деокуповані території. Ви зараз знаходитеся на півдні України. Прямо зараз ми знаходимося в Херсонській області, на Херсонщині, Почубєївці, до цього були в Великій Олександрівці сьогодні. Працювали, вчора працювали тут з теробороною, з бригадами їздили. От, ви працюєте не тільки, ви працюєте і виступаєте не тільки для Збройних сил України, ви виступаєте для людей, які вас бачать першим після деокупації. Ви відчуваєте, що пісня, слово, звернення, воно міняє людей. В який спосіб, в яких районах було найважче, можливо, і ви зрозуміли, що ні, навіть українською піснею ви серце людей не пробили. Не пробили їх страх, можливо, після деокупації. Слухайте, ну, в першу чергу, звісно, ти одразу глибоко не зайдеш, тому що окупант, коли починає працювати, він перше, що нищить, це спроможність до довіри. І він це робить свідомо, щоб люди не довіряли один одному, бо коли кожен поодинці і кожен сам за себе, легше знищити, легше донести свої наративи. Тому, звісно, ти приходиш і ти розумієш, що глибокої довіри тобі одразу не буде. І ти розумієш, що це системна робота. Там рух «Разом» наш, який є одним з проєктів культурних сил, він працює вже півроку. І півроку кожен місяць команда приїжджає у складі волонтерів, артистів, діячів культури, діячів освіти, психологічні діячі. Вони приїжджають і системно кожен місяць працюють з населенням
деокупованих міст. Якісь нові проекти з'являються по ходу, окрім того, що ви виступаєте, ви малюєте графіті. Я пам'ятаю ту історію, як на Харківщині ви ретельно добирали, який образ намалювати разом з іншими представниками культури на зруйнованому мості. Навіть ці символи, котик це буде, квіточка, доречно намальована. Вона працює, так влаштована людська природа. Зараз наскільки нові ходи з'являються? Чи нові ходи і не потрібні зараз? Постійно з'являються. Зараз ми створюємо культурні вузли. Ми розуміємо, що ми приїжджаємо в громади, і багато до яких громад фізично не доїжджають люди, бо от складно, бо небезпечно, бо обстріли, бо десь дороги заміновані. І ми приїжджаємо туди, починаємо працювати, ми розуміємо, що одна з один з найзруйнованіших типів будівель – це будинки культури. Ворог нищив місця, де може зароджуватися культура, де може працювати культура. Тому ми почали створювати культурні хаби такі. Центр, ми їх називаємо умовно «Центр культурної незламності». Це культурний вузол, який допомагаємо забезпечити старлінками, всім необхідним для того, щоб там відбувалося навчання. І в онлайн-форматі, і місцеві освітні і культурні діячі можуть приходити і навчати. І коли є змога відправити там мовні клуби, на цікавих лекторів, сюди ми їх направляємо. Ну і звісно, коли ми приїжджаємо в велику делегацію, то тут відбуваються різні майстер-класи, зараз там мотанки роблять з дітьми. В громаді лялькар виступав, дуже потужний, він взагалі на складі. Микола, ми обмежені в часі. Дозвольте, я поставлю вам коротке питання на ґрунтовну тему, але хай це буде анонсом нашої наступної зустрічі. А Росія матиме вплив на український культурний простір надалі? Як думаєте? У вас буквально 15 секунд. Звісно. Звісно, матиме вплив, але це буде вплив, знаєте, вопреки. Зараз Росія і діяльність російської культури є дуже сильним трампліном, від якого ми відштовхуємося. Ми розуміємо, чим воно є, розуміємо, що нам це не потрібно, і тому зараз ці сили поділені на дві частини. Перше, те, що створюється в процесі тут, зазідання, створення, а інше – відштовхнення від того. Так. Олі, дякуємо вам. Дякуємо вам за вашу роботу. Оля Сірга, очільник культурних сил, поет, музикант, військовослужбовець, був з нами на зв'язку.